У Івано-Франківській територіальній громаді під час посилення карантинних вимог очно зможуть працювати 10 шкіл та 3 дитячі садочки. Зокрема, працюватимуть навчальні заклади, які подолали поріг повної вакцинації персоналу, а це, нагадаю, 80% працівників. З наступного понеділка, це вже відсотків 99,9, що ми перейдемо в жовту зону, можливо, навіть наша область помаранчеву. Тому я інформую про ті школи, які подолали 80%, які зможуть в очному режимі. А от щодо працівників комунальних і не тільки підприємств, ситуація покращується. Керівники комунальних підприємств майже всі вакциновані. Це є хороший приклад для своїх працівників. Тільки два, я знаю, що не вакциновані. Керівника. Так, найкраще це є муніципальна дорожня компанія, це 9,5%. Але я хочу сказати, що дуже багато цього тижня записалося на вакцинацію. Здебільшого комунальні підприємства вакциновані більш ніж на 50%. Міський голова Руслан Марцінків наголошує, що всі мають бути імунізовані на усі 100%. Ольга Гриць, Анастасія Богей, новини телерадіокомпанія «Раї».